пам'ятаємо завжди, що Бог любить нас. Заповідана нам тільки любов. Сам Христос є любов божественна. Учні Його ті з нас, котрі виконують заповідь. А хто ні, не належить до церкви, хоч нехай тут вистоює дні і ночі. Оглянемось на своє серце. Живемо без страху Божого. Кожен знає одно, чи власні гріхи прощі, бо кожен осквернився. Забудьмо, хто кому винен, обмиймо душі від злоби, звернімо очі до Нього в день іспиту, що вже приходить. Душі наші в руці Христові, будемо сподіватися, що Господь нас не залишить і не осудить. І надіймося на повне спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ну що? Що за збори? Га? Починайте. Розступайся! Розступайся! А ну-ну-ну! Розступайся! Thank you.
Зараз буду. Третій день не лежить. Ніхто не живе. Звідси. Скоріше. Я вчора примітила, птиця падає мертва. Походом на нас рушено. То тільки здається, що їх прапори червоні. Вони темні. Дивно говориш. Так бачу. Пропадем. Якби можна жити по-демонському. Стримайся. Я нічого. З їх прапорами не гаразд. Під'їхав поїзд. Весь вартою обставлений. А начальство аж курить, поспішає на вокзал. Бо головні приїхали з Москви. Вийшли двоє. Перший обдутий такий, вуса під кісточку, кажуть, Молотов. А біля нього поруч Каганович. Бідовий. З вусами, як виновий валет. А чорнявий підскакує, як закричить на всю станцію, обдутий, вигріб з кишені зерно. Як запустить його в пику місцевих партійців, зерно розлетілось. Всіх. Під розстріл. Всіх. Хто буде здавати погане зерно? Може б тихіше говорив? Добре. Люди казали, що для тих двох, що в вагоні, повно всього. Харчів, напоїв. Кобаси однієї аж 6 сортів. Як люди дізнались? Аж дивно. Риба консервна, корейка. Щоб закусувати 40-градусно. Скільки чого захочеш. Курятина, масло, помаранчі, виноград. Мамо, помаранчі хочу. Дитинко, де ж ми візьмемо? А в буфеті вина, наливки. Горілки настойні, на чому завгодно. На полині. Чого б вони полинів купили? Я знаю, так кажуть. Хилитимуть гірку. А чому ні? Їдучи хилитимуть. І в Кремлі повно всього. А Сталін? Аж як його рознесло. Бідний. Кажуть, швидко їсть, понурий.
Понурий. Понурий глибоко морку риє. При дітях би таке не казали. Десь вирветься. Не бійся, дочка. Гірше не буде. Найчорніші двері прибули. Вихідні всього світу. Покажи, де ваш ліфт. Так забрано ж. Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете, забрано? Ми зараз вам покажемо, що значить. Забрано. Підкуркульники ви. Які ж ми підкуркульники? Ми не заможники. Поговори мені тут. Повно всього. Зараз вам покажемо, як було забрано. Так і даєте хліб чи ні? Виходить, нічого не маєте для держави. Григорій Петро Ясько, шукайте по садибі, а ми сюди. Мамо! Давай. Що, до Сіренки їдемо чи до Котина? А хто ближче? Ой, все забрали. О, що, Петре? Заспокойтесь, мама. Ох, собачий. Дикон. Собачий. Гляди мені. За поміччю. Катрусю, поможи. Мирон, треба її сховати. Ти з церкви ми вихопили її і закопали за хатою. Тепер дійшла черга до нашого двору на обшук. Знайдуть янахти, ми заберуть. Треба переховати. Горить?
як зірка з неба. Синку, не говори нікому про чашу, бо всіх заарештують і хату розвалять. Мовчатиму. Ну, ти славно, вихопили з кігтів. Чого дивишся? Іди звідси. Багато вас тут ходить, голодранці. Вдарив крапку. Цілковито таємно. Відтвердження вказівок про видачу 90% зерна з цієї держави і по хлібопоставках на насіннєвих фондів. Ця директива є смертний присуд для трудового селянства. Я не можу. Он як посвідчився, другий би село задушив. Зробимо так. Ведіть у сусідню кімнату, зайдіть, ніби не бачили документа. А я всі раду дзвонитиму. То як, прибирати чи... Та підожди ти! Гарно стань на двері. Що, сюди дійсно ніхто не заходив? Ніхто не заходив сюди.
дев'яток. Так. Тут двоє. Колгоспний рахівник і Мирон. Так. Катранник. Що? Ні, папери не чіпали. Так. Добре. Нікому ні слова. За порушення будете притягнуті до суворої відповідальності. Катраннику, ти можеш мені сказати, де зараз Катря і Федора? Чого ти мовчиш? Що, пам'ять відбило? Ну то посидь до ранку, може щось пригадаєш. Відвести його в підвал. А ти йди геть. Пішов. Нема вже нашої мами. Їсти зварить.
не знаю, що з ним буде. Оленку береш. За хатою дивись. Бо прийдуть, розвалять, куди дінемось. Прощайся з татом. Це він. Хто? Катранник. Як звуть? Як звуть? Його як звуть? Катранник. Мирон. Злісний підкуркульник. Приховує предмети церкви, які підлягають конфіскації з здачі державі. Свідки є? А як ж? Є свідок. Одна комсомолка. Випадково чула, як Катерина, та, що текла з села, розказувала про катранників. А бригадир бачив, що Катерина взяла чашу. А цей приховав. Дві дівчини принесли до нього і самі втекли з села. Чаша де? Слухай, ти герой, я тебе питаю, чаша де? Чого він мовчить, га? Може, вниз хоче? Ти вниз хочеш? Може, дійсно, спустимо його вниз? Розігріємо, язик розв'яжеться. Давай спробуємо. Руки по швам! Поважаєш радянську владу? А? Ти, може, спустиш його сам? Шапка, допоможеш? Ну, ходімо. Ну що? Катранник, що? Де чаша? Де чаша? Чаша де? Не знаєш, де чаша, а? Що ти хочеш, щоб ми тебе вбили? Сука яка. Так і буде мовчати, герой. Чаша де? Чаша де? Я тебе питаю, чаша де? Чаша! Шапка, опускай його! Опускай! Не помер? Та ні, живий, живий. Забирай все, забирай. Тільки скажи мені, де чаша, катранник. Дивись. Ну? Катраннику. Дивись. Забирай, де чаша, де чаша. Катранник. Крупчатка. Чаша де? Чаша. А. Thank you.
Мамо, а що таке торгсин? Торгсин – це торгівля з іностранцями. Як то кажуть, з чужеземцями. З чужеземцями? А з якими? Чужеземці різні бувають. І французи, і американці. А де ж вони? Это лучшее, что у нас есть. Прямо из Японии. Сколько это стоит? $450 США. Уверяю вас, это совсем недорого. На шейке вашей дамы это будет изумительно выглядеть. Это серебро? Это жемчуг. Здесь серебро, видите? Вот маленькая застежечка очень просто скрывается. Тебе нравится? Да. А тебе? Да. Мы берем? Да. Спасибо. Туда. Чи не пригадаєш, Андрійку, хто ця жінка? Не знаю, тату. Я теж ні. Можна було б кошик віднести додому. А так, раз невідома. Другі прийдуть, заберуть колоски. Бабуся вже не встане. Для неї горе кінчилось. А для живих, хто чекає вдома, жменька зерна – це рятунок. Тато, хрупці можна їсти? А чому ні? Харчуються зерном, як орехи або коні.
Нема в них нічого поганого. А чим їх ловлять? Ну, решетом, сіткою або сільцем з кінського волосу сплітають. Я теж хочу ловити. Спробуємо. Тільки в нашому дворі я їх рідко бачу. Біжи додому, однесеш матері, а я зайду до коваля. Може, хоч якогось пшана дадуть. Оп. Запивати юшкою, то не нудить. От бачиш. А як тобі, Андрійко? Я нагрівся. Ну і добре. А Миколка? Про Миколку забули. Біжи, збуди Миколку. Не треба. Він лежить, як бабуся. Юшка кріпить. Добра юшка. Я скоро умру. Гарячої води хочу напитися. Thank you.
не светить. Кто там? Не лякайтесь, то це Менюта, зять діда Гонтаря. Гонтарі? Вони ж в Сибіру. Якщо ваша ласка, поможіть мені. Боюсь казати, що сталося. Могилу копати треба. І скоро, щоб ніхто не бачив. Замкнеш двері. Стояла дружина на столі. Жінки плачуть. Мені дивно, бо всі знали, що його синів вивезено. Тепер він тут один. І синів нікого немає. А зять каже, не проговоріться нікому. Бо нас і вас заберуть. Повернув старий вночі. Поранений, весь обмерзлий. 200 верст пішки йшов. Ховався ночами, як звір. І так цілий тиждень. Міцний був. А коли прийшов одні кістки від чоловіка, впав. Переступив поріг і впав. Вже потім, коли ложили бідного на постіль, побачили на грудях рана. Попритомні він розказує. Привезено його синами до міста, до дворової тюрми. Там багато людей розстрілюють. Глянув старий Гонтар на своїх катів, що наставили гвинтівки. Враз блиснуло все. Він весь скочився, мов електрикою обпалений. І вмить все стемніло. Прокинувся в якійсь холодній ямі. І тут він згадав про своїх синів. Почав переповзати на колінах до ями. Схилив голову до землі і слухає. Чи хтось застогне ще? Чи, може, дихає? Дитину зарізав. Thank you.
Людини, глянь, кругом смерть. Хліб гріє прямо в снігу. А людині тернини не дадуть. Ай-яй-яй-яй. Так зуби ж повибиваю. А може, сусіди допоможуть? Допоможуть. А може, піти до тієї Москви, та стати, та з дітьми? Може, хоч для них, а? Да, дадуть, доженуть, ще раз дадуть. Я казав один, треба вигострити сокиру, та й заходиться вже, просить. А може вони... Знають і добре знають.
Плохо работаем, товарищи, плохо. У нас уже смертность массовая. Ничего, у нас людей много. Картузники приехал! Робити. Слухайте, чого ви хочете? Це тут щодня діється, а щоночі хтось дітей краде. А знаєте, чого викрадають? Тут є десь така м'ясорубня, а де ніхто не знає. Я теж не певен, чи завтра потяг стріну, чи ні. Не відступай ні на крок від мене, чуєш?
не бачила. Не знаю. Не бачила. Не знаю. Не знаю. Но чашу принесла? Чего ты молчишь? Что, не чуешь? Глуха? Поднимайся сюда. Верните Лену. Слухай, давай домовимося так. Я тобі Оленку і Мирона повертаю, а ти мені чашу принесеш. Ну та, чашу, пам'ятаєш, яку з церкви забрали. Ти ж знаєш, де вона? А? Скажеш? І я Мирона відпущу. І Оленку. Ти їсти хочеш? Шапка! Давай хліб сюди! Бери. Бери. Малих нагодуєш. Чашу принесеш. Добре? Принесу. От і домовились. Ну, все. Все буде гаразд, іди. Проводи. Thank you.
Нема, синку, більш у тебе мами. На, синок, тобі хлібця. Ня. Thank you.
Thank you.
Хто ти такий? Я заблудився. Тікай звідси, а то спіймають і зварять. А вас? І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки. Діду, то чума забрала всіх? Ні, синку, то не чума. То государство. Тікай звідси. Діти, остання година. А що чули були, що Антихрист іде? А тепер з'явилось багато Антихристів. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Oh, yeah.